Подивитися, звернути увагу на новий рішик, відносно новий, вже доволі модель минулого року, рішик для металу і бетону. Є можливість ставити диски для різки металу, є можливість ставити диск для різки бетону. Для різки бетону так само є можливість підключити конектор для подачі води, щоб була мокра різка. Працює на акумуляторній батареї на 54 вольт. Так. І має дуже гарні характеристики по якості різу і по швидкості, саме головне. Зараз тут приїде автобус, і ми продемонструємо. Перед обертом металу. Так само зверніть увагу, що використовується спеціальний диск від DeWalt, це диск алмазний для різки металу. Тут так він виглядає в упаковці, має дуже багато переваг, працює постійно на одному діаметрі, якщо в порівнянні з абразивом діаметр не змінюється під час різу, має дуже гарні характеристики по надійності, він не розсипається, не розламується, дуже великий ресурс, замінює більше 30 дисків абразивних, якщо брати якісні диски. І ще, допустимо, відміна від абразивних, в нього немає терміну придатку. Це дуже добре, так. І від себе прекрасна річ. Переходьте, покупайте найкращу продукцію.